солдат Богданчик В'ячеслав Валерійович, 1998 року народження, навідник другої частини А-21-67. Загинув в результаті бойового зіткнення з противником в районі населеного пункту Миколаївка Краматорського району Донецької області. Солдат Пістряк Микола Григорович, 1975 року народження, водій електрик апаратної взводу зв'язку військової частини А-40-07. Загинув в результаті мінометного обстрілу поблизу населеного пункту Красногорівка Донецької області. Солдат Чередник Сергій Миколайович, 1975 року народження, оператор оператного взводу зв'язку військової частини А-40-07. Загинув в результаті мінометного обстрілу поблизу населеного пункту Красногорівка Донецької області. Також